У неділю 12 вересня програму передач Першого національного о 7 годині 35 хвилин розпочне інформаційно-розважальна програма «Доброго ранку, Україно!». О 9 годині до вашої уваги продовження документального серіалу «Тварини діплахи», представленого для показу телебаченням Франції. О 9 годині 30 хвилин ми запропонуємо вашій увазі передачу «Село і люди». Черговий розіграш українського спортлото о 9.55. Програма «Наше військо» розпочнеться о 10 годині. З найсмачнішими кулінарними рецептами вас познайомить ведучий шоу самотнього холостяка Богдан Бенюк та його гість. О 11 годині на ваших екранах програма про тваринний світ «Хто в домі хазяїн». Об 11 годині 30 хвилин у медичному тижневику 36.6 ви почуєте корисні поради для цієї родини, як зберегти своє здоров'я. Денний випуск українських телевізійних новин о півдні. Повідомлення синоптиків про погоду цього дня о 12.10. О 12 годині 15 хвилин чергова серія пригод всесвітньо відомого детектива та його друга доктора Ватсона у телесеріалі «Шерлок Холмс». О 13 годині 10 хвилин ток-шоу «Розслабтесь, ви в ефірі». О 13.40 для наших маленьких глядачів розпочнеться клуб суперкниги. Мультфільми на замовлення дітлахів о 14 годині. О 15 годині українські телевізійні новини. Прогноз погоди о 15.10. О 15 годині 15 хвилин ми запропонуємо подивитись програму «Наш дім». О 15.40 програма з економічних реформ «Перехрестя». Калейдоскоп від каналу «Франс Інтернаціональ» о 16 годині 10 хвилин. У захоплюючу відеоподорож до найдивовижніших історичних пам'яток нашої планети вас запросить програма «100 чудес світу». У 17 годині у програмі «7 днів спорту» останні і найголовніші події спортивного життя у світі. О 18 годині вечірній випуск українських телевізійних новин. Повідомлення синоптиків о 18.15. О 18 годині 20 хвилин для найчарівнішої половини людства програма «Звуки жінки». О 18.55 ми представимо вашій увазі фантастичну стрічку «Філадельфійський експеримент 2». Колосничним малятам побажає вечірня казочка о 12 годині 45 хвилин. Повна і найдостовірніша інформація про події в Україні та за її межами о 21 годині в інформаційно-аналітичному тижневику «7 днів». Прогноз погоди о 21.50. Друга серія мелодраматичного серіалу «Романтична колекція» розпочнеться о 21.50. О 22.55 на ваших екранах продовження документального фільму «Червоні зірки». Прогноз погоди на наступну добу – 1.00. І 10 хвилин на першу ночі телерадіокомпанія «Ера» представить інформаційно-розважальну програму «Доброї ночі, Україно!». Таку програму передач підготував для вас Перший національний у неділю 12 вересня.